знайдемо допустимі значення «б» у цьому виразі. Цей вираз є сумою двох дробів. Перший дріб «б» поділене на «б плюс 1», а другий дріб – одиниця поділена на «б». Ми пам'ятаємо, що знаменник не може дорівнювати нулю. Отже, випишемо знаменник першого дробу. «Б плюс 1 не дорівнює нулю». Та випишемо знаменник другого дробу. «Б не дорівнює нулю». Отже, у першому дробі «б» не дорівнює мінус 1. А тут ми залишаємо без змін. Отже, «б» може набувати будь-яких значень, окрім мінус 1 та нуля.